У сесійній залі депутати готові до роботи. Звання почесний громадянин міста Хмельницького отримала загибла біля будівлі СБУ Людмила Шеремет, вбитий на Майдані Артем Мазур та військовослужбовець, що досі бореться за життя у лікарні, Олександр Петраківський. А далі посипалися звернення та пропозиції депутатів. Серед них – наведення ладу у дитячій лікарні. Перед 1 вересня там хмельничани вишиковуються у величезні черги. Начальник управління охорони здоров'я каже, винні самі батьки. Щоб отримати довідку, чекають до останнього. Ми просили, що і давно об'являли по дитячих садочках, всі діти, які йдуть перший клас, щоб завчасно прийшли до нас. Вони могли прийти в липні, перед відпусткою, після відпустки, ні, за останніх дві неділі. Це завжди, це щороку в нас таке робиться. А далі обговорювали матеріальні питання. Занедбане приміщення на Гречанах хоче взяти собі та облагородити громадська організація «Патріот». Представник об'єднання з трибуни каже, там виховуватимуть патріотичний дух молоді. І навіть дата створення цього товариства – 22 травня 2015 року – депутатів не насторожила. Приміщення прохачам надали. А от продати квадратні метри у центрі міста депутати не змогли. Порахували – оренда вигідніша. Ми переконані, що майно в центрі міста – це курка, яка несе золоті яйця, яка за рахунок оренди суттєво поповнює міський бюджет. Сьогодні ми знову виступили проти, і депутати нас почули, рішення не було ухвалене. І ми сьогодні не допустили розбазарювання приміщень в центрі міста, які приносили більше півмільйона гривень до міського бюджету. А у разі одноразової продажі, вони, скажімо, громада їх би втрачала. Невдоволені підприємці бартер-сервісу вкотре просять міськраду розірвати угоду зі своїм орендодавцем, адже він не виконує умов договору. Тим часом люди отримують збитки. Згоріло понад 10 кіосків оренду в цей період, обкрадено понад 20 кіосків. От люди скаржаться, світла немає, позбавили світло, яке комунальний ринок, що подали кілька заяв до суду. Угоду з недобросовісним орендодавцем розірвали, а щоб і недобросовісних забудовників поменшало, відтепер ними займатиметься нове відомство – управління з питань державного будконтролю. Дозволить будь-якій владі, хто би нового складу рада буде, нового формату, ну це впорядковувати, здійснювати контроль над тими незаконними будівництвами, які мають місце в даний час. Ця сесія вразила кількістю земельних та майнових питань. З-поміж майже 50 звернень більшість задовільнили. Проте таку щедрість депутатів не розділяють їх колеги. Земельне питання все ж таки повинно обов'язково проходити профільні депутатські комісії. Тому що дуже багато потім нарікань, ми знаємо сьогодні, скільки нарікань в громадян нашого міста, що стосується забудови. Практично кожна сесія ми маємо якусь місцеву ініціативу. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».